першому випуску вже традиційного проєкту «Запитай у мера» запитання до міського голови буде тільки одне – плани на рік. Свята вже минули, що далі? Від Миколи до Василя пройшли. Всіх вітаю з тими святами, що вже в нас є. Бажаю всім гарного Нового року, успішного Нового року, щоб 21-й був насправді краще, ніж 20-й, хоча 20-й багато чому нас навчив. Да. І висновки саме 20-го будуть координувати нашу роботу в 21-му році. У Славутича є непоганий старт для роботи. Я не буду зупинятись на поточних проблемах, поточних роботах, які ми виконуємо щороку, щодо ремонтів, щодо благоустрою і всього іншого. Соціального захисту, медичного обслуговування. Зупинюсь на тих великих проєктах, які будуть в 2021 році. Ну, по-перше, це мала культурна столиця, яка переїхала з 20-го в 21-й, і буде ряд масштабних подій. Сподіваюся, що умови карантину будуть зняті, і ми зможемо їх провести вже не в онлайн-режимі, а в офлайн-режимі. Саме в цьому наше зацікавлення, щоб залучити в економіку міста якомога більше зовнішнього ресурсу. Є фінансування державне, є співфінансування наше. Більше 14 мільйонів гривень на рік ми маємо на цей проєкт. І це дуже добре. Це якраз можливість для нашого малого бізнесу, який сьогодні потерпає від локдауну, від карантину. Люди не ходять в кав'ярні, не користуються сферою послуг так, як користувалися цим раніше. Є можливість в 2021 році змінити ситуацію на краще і поправити свій стан, а відповідно Славутичу отримати в економіку кошти, нові робочі місця або повернути ті, які втрачені, і повернути в бюджет міста податки від малого бізнесу. От такі плани по малій культурі місця. Я не буду зупинятись на контенті, на тому, які саме заходи. Про це буде масштабна рекламна кампанія, інформаційна кампанія. І сподіваюся, славутичани долучаться до цього, тому що хотілося б, щоб цей проєкт був не лише для зовнішніх учасників, а в них завжди великий інтерес до Славутича. Славутич дуже цікавий для зовнішніх учасників. Хотілося б, щоб він такий самий ставав цікавий в культурних подіях для славутичан. Запрошую славутичан долучатись до цього. Знову ще раз повторюю, інформаційна кампанія розпочнеться зразу, як тільки ми підпишемо контракт з Українським культурним фондом, а планується це зробити 21 січня. Другий масштабний проєкт на 2 роки, який ми плануємо реалізувати в Славутичі в рамках нашого меморандуму про доступність, про безбар'єрність – це реконструкція нашої інфраструктури велодоріжок, велосипедної інфраструктури з її повною реорганізацією, для того, щоб вона була зручна, комфортна, для того, щоб її можна було використовувати. Сів на велосипед і приїхав. Через весь Славутич, навколо Славутича і ще в рекреаційні зони відпочинку. Плюс до цього інфраструктура велопрокату, велопарковок, велопаркінгів, коли ти свій велосипед можеш залишити надовго і поїхати, наприклад, на Чорнобильську атомну електростанцію на роботу, а велосипед твій на паркінгу залишається в надійному стані. Це теж великий масштабний проєкт. Знову ж таки, кошти на нього у нас передбачені співфінансування з міського бюджету. Загальна сума близько 14,5 мільйонів на 2 роки. 12,3 мільйона – це кошти Мінрегіону, які залучені від Європейського Союзу. Решта наші. От такий глобальний проєкт, який ми починаємо в 2021 році для Славутича. Це проєкт і комфортності, це проєкт і доступності. І знову ж таки, це проєкт заявити про себе і стати першим повністю велосипедно придатним містом в Україні. В Європі цей рух вже десятиліттями триває і дуже зручно використовувати саме велосипед. А пандемія показала, що велотранспорт може бути дуже ефективним, коли не працює громадський транспорт, або коли в громадському транспорті їздити незручно. Це про великі міста, зрозуміло. Але для Славутича велоінфраструктура теж дуже, дуже цікавий проєкт. Це, мабуть, другий по масштабності. І третій, але не останній по своєму значенню, це проєкт капітального ремонту відділення, прийомного відділення нашої лікарні, яке ми плануємо в цьому році відбудувати абсолютно нове, по сучасним європейським стандартам, по тому брендбуку, який є в Міністерстві охорони здоров'я для лікарень опорних. Ми не є опорною лікарнею, але ми хочемо відповідати критеріям опорної лікарні і надавати нашим пацієнтам дуже якісні послуги найвищого рівня. Для цього буде проведена масштабна реконструкція приймального відділення під
фактично відділення інтенсивної терапії екстреної медицини. Близько 8,8 мільйонів вартість цього проєкту, 7,5 мільйонів залучаються нами з обласного бюджету, решта дофінансовуємо з міського бюджету. І в рамках цього проєкту ми починаємо масштабну акцію іншу, тому що мати сучасне відділення, але не мати сучасного обладнання не коштує нічого. Тому що голі стіни або навіть стіни з ліжками вони не лікують, лікують лікарі, які мають сучасне обладнання. Тому ми розпочинаємо збір коштів на апарат КТ, на комп'ютерний томограф. Ця робота почалась, прикро, що вона почалась за межами України. Чотири країни, Німеччина, Японія, Сполучені Штати і Канада вже долучились. Ми збираємо суму орієнтовну 380 тисяч євро. Це нормальний сучасний апарат, сучасний комп'ютерний томограф. Але хочу, щоб і словотичани до цього долучились також. У нас є фонд «Славута ЧС Розвиток». Це фонд, не створений сьогодні і вчора, йому вже багато років. Ми його реанімували. Попередньо цей фонд працював на підтримку малого підприємництва, коли кошти залучались і надавались на пільгових умовах з умовою повернення кредиту малому підприємництву. Сьогодні ми його трансформуємо в благодійний фонд саме на такі речі. Ми збираємо кошти на те, що треба славутичанам сьогодні і чого не вистачає. Тому можна, кожен може долучитися своїм внеском в фонд, а за два тижні буде сайт фонду, де ми будемо інформувати практично в режимі онлайн, ну, принаймні, раз на тиждень буде зрозуміло, скільки коштів є на рахунку, як вони витрачаються, на які цілі йдуть. Ключове завдання – зібрати разом з нашими країнами-партнерами ці 380 тисяч євро. Можливо, ми і знайдемо дешевше сам апарат, але решта коштів також буде витрачено на медичне обладнання. І славутичани можуть долучитись до цього. Як приклад, ми знаємо спільно кошт славутиський одноденний заробіток на будівництво церкви. Я зараз не коментую, чи були всі згодні, чи ні. А тут не може бути обязаловка, вибачте за таке слово. Це повинно бути від щирого серця. Ми повинні розуміти, що ми це робимо для себе самих. Якісна медична послуга в Славутичі, вона повинна бути. Зрозумілі правила гри повинні бути і в цьому. Якщо я скидаюсь на обладнання для нашої лікарні, то зрозуміло, що славутичани повинні отримати принаймні дешевше цю послугу. Там, де вона не передбачена медичними гарантіями від держави, вона повинна бути дешевша, ніж в Чернігові. Сьогодні в Чернігові достатня кількість комп'ютерних томографів. Але це незручно з точки зору логістики. Це не наша лікарня, і ми користуємось послугами інших лікарень. Кошти йдуть від славутичан в інший регіон. Хотілося б, щоб вони залишались тут. І ми всі разом можемо це зробити. Не така страшна сума, враховуючи, що 5 країн її збирають, 380 тисяч гривень. І підприємці вже відгукнулись, і вже перші кошти надходять на рахунки. Ще раз повторюю, за два тижні буде сайт, і ми будемо інформувати в режимі фактично онлайн, як іде збір коштів, і будемо проводити теж масштабну інформаційну кампанію серед містян міста, серед наших партнерів з інших міст, які працюють в Славутичі, які долучаються до Славутича, проводять заходи в Славутичі, навіть в рамках малої культурної столиці України. А чому б ні? А чому б ні? Ми повинні використати всі можливості для того, щоб разом з завершенням реконструкції прийомного відділення ми отримали і сучасне обладнання, і мали можливість вже в цьому році його використовувати. От, мабуть, такі ключові напрямки, які я бачу на 2021 рік для Славутича. Той, хто заплатить за КТ, може користуватися їм дешевше? Це, я вважаю, це неправильний підхід. Бо ми так дійдемо до того, що я заплатив більше, значить, в мене знижка повинна бути більше. Ну, дуже так. Це соціальний проєкт. Я можу заплатити, я заплатив. Я вважаю, що мені це потрібно. Потрібно моїм батькам, бо вони в мене старенькі, вони вже на пенсії. Я хочу, щоб вони були тут. Я їх не возив в Чернігів на КТ, а вони тут прийшли це обстеження. А в мене є 1000 гривень, яку я готовий заплатити. Я її заплатив. Неправильно йти економічним шляхом – це не є інвестпроект. Це не є проект, коли я вкладаю гроші і економлю на цьому, коли роблю сомітографію. І тоді давайте, будь ласка, мені щомісяця за дешеву ціну робіть КТ. Ні, це так не працює. Це працює як спільно кошт і як громада, яка об'єдналась для того, щоб вирішити свою нагальну проблему. Як приклади є громади, які там водогін будують в селі, а в складчину ніхто ж не каже, що я там вклав ці гроші, а тепер мені дешевша вода повинна бути. Ні. Ми вирішуємо свою проблему,
І в цьому головна суть. Це не є економічний проєкт, це проєкт соціальний. Тому тут так не працює. Кожен, хто готовий долучитись і може вкласти гривню, повинен це зробити. Бо ми це робимо для себе. Ми це робимо для себе. Я буду звертатися до профспілкових комітетів наших містоутворюючих підприємств, Атомремонтсервіс, Чорнобильська АЕС, з військової частини, там трошки важче, це військові, але також будемо розмовляти про те, що одноденний заробіток, одну 365-ту від того, що ти заробляєш за рік, віддати для того, щоб мати більш якісні умови для лікування. Охорона здоров'я, твоє здоров'я, ну, мабуть, це одне з найголовніших після того, як ти маєш житло, маєш що їсти і маєш захист, безпеку. Всі ми хворіємо, на жаль, такий людський організм, що він не може прожити все життя без хвороби, і ніхто не знає, коли знадобиться саме ця послуга. А мати якісну медицину славути, чи ми можемо? Ми багато зробили за ці 2 роки для того, щоб медицину не втратити і вивести її на інший рівень. Зараз іде трансформація первинної ланки медицини. Я прогнозував це ще 2 роки назад, що лікарі первинної ланки стануть підприємцями і будуть самостійними. І це логічно, і це нормально. Ця модель працює практично в усьому світі, принаймні в Європі. Там, де модель задіяна саме первинна і вторинна ланка. Первинна ланка – це підприємці, це приватна робота. Але держава надає гарантії, і ти отримуєш цю послугу безкоштовно. Лікар заробляє на державних гарантіях. А пацієнт може отримати додаткову послугу, якщо він це хоче. Вторинна ланка, вона більш важка, і тут ми повинні, як місцева влада, підтримати її максимально для того, щоб мати в славутищі саме медицину вторинної ланки. Якісь вузькі речі, нейрохірурги, ну це зрозуміло, що нереально, хоча все можливо. А от ті речі, які нам просто необхідні тут і зараз, а КТ – це обстеження і інсультів, і інших захворювань, це те, що є нагальним для Славутища. Тому акцент робиться саме на цьому. Це є нагальним для нас, і тут не можна економічно розглядати, я вклав більше, дайте мені знижку більше. Ні, це повинно бути, якщо платно, то дешевше, ніж Чернігів. А взагалі, в основному, ми розраховуємо на те, що це буде під державні гарантії, під той пакет, який законтрактує наша лікарня з НСЗУ, і кошти будуть надходити саме звідти. А найголовніше – це послуга для славутичан. Можливість отримати її прямо тут і зараз. Сроки реконструкції приміщення орієнтовно? Це 21-й рік. Ми не можемо сьогодні прогнозувати, що це буде до 1 вересня, як хотілося б мені, тому що є тендерні процедури. У нас є розроблена проєктно-кошторисна документація, вона пройшла експертизу, у нас все готове для того, щоб ми оголошували тендер, і ми це зробимо найближчим часом. Пройдуть тендерні процедури, пройдуть вони вдало з першої спроби, а ми знаємо, що таке тендери в Україні, і відміна тендерів, і судові процеси. Все можливо. Тому не хочу загадувати по дедлайнам. Ставимо для себе 1 вересня, розуміючи, що найгірший варіант – це кінець 2021 року, щоб ми мали сучасне відділення інтенсивної терапії з сучасним обладнанням. І обладнання, і ремонт повинен бути завершений у 2021 році.